Сімдесят. 70. 70. Хотіти щонебудь? Нешто желяти. Хочете курити? Желіте ли пушити? Хочете танцювати? Желите ли плесати? Хочете йти гуляти? Желіте ли се шетати? Я хочу курити. Желім пушити. Ти хотів би цигарку? Желиш ли цигарету? Він хотів би вогню. Он желі ватру. Я хочу пити. Желим нешто пити. Я хочу їсти. Желим нешто їсти. Я хочу відпочити. Желим се мало одморити. Я хочу вас дещо запитати. Желим вас нешто питати. Я хочу вас дещо попросити. Желім вас нещо замолити. Я хочу вас кудись запросити. Желім вас на нещо позвати. Що ви хочете випити? Шта желите, молим. Чи хотіли б ви кави? Желіте ли каву? Чи хотіли б ви краще чаю? Ілі Желіте радіє чай? Ми хотіли б поїхати додому. Желимо се возити кучі. Чи хотіли б ви таксі? Желіте ли таксі? Вони хочуть зателефонувати. Вони желе телефонірати.